Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе розпустив нижню палату парламенту, щоб провести дострокові вибори. Голова уряду пояснює, такий крок необхідний, щоб заручитися підтримкою виборців на гостріший курс щодо Північної Кореї. Водночас критики Абе заявляють, що прем'єр хоче скористатися можливістю переобратися на хвилі різкої критики агресивного сусіда. Точної дати нових виборів поки що не назвали. Очікують, що волевиявлення призначать уже на кінець жовтня.